В Україні вперше пересадили серце 6-річній дитині. Трансплантація минула успішно. Операцію провели в інституті серця. Новий орган отримала дівчинка. Її донором став 4-річний хлопчик з Рівного, якому діагностували смерть мозку. Досить складна була операція, але ж зробили. Серце йде, сподіваюся, що все гаразд. Сподіваюся, що ця дівчинка проживе довге якісне життя з новим серцем і буде щаслива. На трансплантацію серця дала згоду мама загиблого хлопчика. Після пересадки жінці дозволили послухати, як воно б'ється у грудях іншої дитини. Крім цього, деякі органи пересадили ще двом дітям. І це врятувало їм життя. Нирки отримав 12-річний підліток з тимчасово окупованої частини Херсонщини. Він чекав на трансплантацію понад 3 роки. Печінку пересадили 15-річному хлопчику з Кіровоградщини.